І Україна більше не отримує з Росії комплектувальних для оборонки. Це в коментарі першому національному заявив гендиректор Укроборонпрому Роман Романов. За його словами, російських постачальників замінили, зокрема, європейськими. Для цього внесли корективи до конструкторської документації. За словами Романова, заміна постачальників на вартість кінцевого продукту не вплинула. І аналоги російських компонентів також почали виробляти на українських підприємствах. Порядка 30% продукции уже производится внутри Украины. И это способствует, первое, более эффективной работе оборонно-промышленного комплекса Украины. Остальные 70% компенсируются за счет работы с другими странами, в частности, с европейскими.